1 трильйон 80 мільярдів гривень. Саме на таку суму зазнала збитків Україна від російської окупації Кримського півострова. Про це повідомили в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Усе через втрату інфраструктурних об'єктів, адже за часи окупації Росія незаконно націоналізувала на території півострова понад 4 тисячі підприємств та установ, що перебували у власності України. Про інші події в Криму далі в нашому огляді. Радянські традиції та суцільна мілітаризація кримських дітей. На півострові відновили почесну варту біля меморіалу героїчної оборони Севастополя. Росіяни організували святкову лінійку. Там презентували новий гімн посту номер 1. Бессмертный подвиг трогает им душу, покой солдат погибших берегут. На урочистості зігнали дітей з різних шкіл, зокрема з молодших класів. Для виконання патріотичного обов'язку роздали автомати. Мітинг провели під палаючим сонцем, кільком дітям стало зле. Пост номер 1 у Севастополі єдиний, постійно діючий, усього таких 148 на пострадянському просторі. Усіх дітей для почесної варти обирають на конкурсі, і вони обов'язково мають бути членами російської організації «Юнармія». Кримінальна справа за відмову йти до російської армії. 59 кримчан засудили, бо ті не захотіли виконувати патріотичний обов'язок перед державою-окупантом. За даними Кримської правозахисної групи, з початку анексії півострова Росія незаконно призвала до своїх армійських лав понад 15 тисяч кримчан. Тих, хто відмовляється служити, карають порушенням кримінальних справ. Ремонтні роботи закінчені. Підконтрольній Росії глава Севастополя Михайло Розвожаєв повідомив, у Блакитній бухті полагодили глибоководний колектор, який забруднював узбережжя. Трубу відремонтували водолази. Роботи тривали довше, ніж розраховували, бо заважав шторм. Викид нечистот у море стався 31 липня. Забруднення було настільки значним, що пляму було видно з космосу. Наталя Барська, Заман, АТР.